Ти знаєш, мені якось порадила одна з терапевтів, там так ми лікували ангіну, і вона вам обов'язково одиному ко всьому. Да, у мене ж є ця штука, я й забула. Я в Таї змінила свою стать. Це був офтопчик. Так от, вона мені написала в рецепті сок алоє, баночка, каністрочка, щоб ти розумів, півлітра. Ого. І вона коштує 400 гривень одна. Вона мені дві прописала, говорю: "Що та, а можна я просто річку там, мьодик там?" Ні. Воду з крана. Укріпляють імунітет. Враховуючи те, що 80% нашого імунітету залежить від того, що ми їмо, чим харчуємося, то сок алоє мене в цьому випадку ніяк не спасе. Слухай, я пропоную створювати бізнес. Якщо він такий коштовний, треба, значить, засаджувати свої городи не картоплею, а алоє. І їсти одне алоє. На завтрак алоє, на обід. На соковижималки, значить, перенабатувати його і продавати. І алоє вместо енергетика на вечеринку. І потім совсем естественно из вас полное алоэ. Будет звучать алоэ. А в ответ арбуэ. Магули. Арбуэ, маркуэ, бурякуэ. Возвращаемся в соцсети. Интересно все-таки, что зрители нас думают по этой теме. Дед, конечно, не рассказал историю с алоэ. А это еще не конец? Прости. У тебя просто история, как у Алены Калашниковой. Я не знаю, когда конец и когда смеяться. Поэтому всю историю с улыбкой на лице. Так вот. Так я закончила, можешь продолжать. Big show.